Вітаю всіх! Ви на каналі Богиня Рукоділля. З вами Мілочка. Сьогодні я хочу відповісти на тег, дуже гарний. Я його побачила на каналі Юлії Немінської. Мені він дуже сподобався. Цікава тема. Тег називається, мовою оригіналу зараз прочитаю. Тег «Естетика вишивального каналу», автор Оксана Вишивайт. Як перекласти на українську мову, я, мабуть, не зможу, але якщо з вашою допомогою, якщо ви мені допоможете, то я зможу. Естетика, мабуть, так і буде, так? Естетика вишивального каналу, так? Автор Оксана Вишиває. Ось ми з вами і переклали. Я сьогодні буду не тільки з вами сидіти і просто розмовляти, просто відповідати. Я хочу почати один набір. Я його вже, бачите, розкрила. Навіть хотіла починати, але щось пішло не так і не склалося. Янона, тобі привіт, якщо будеш дивитись. Дякую тобі за подарунок. Ось такий набірчик. Це Dimensions. Давайте я його відкрию, дістану все, що там є. Якось мені хочеться розпочати невеличку роботу, щоб вона в мене була, щоб, знаєте, коли немає змоги вишивати з кросіч-сагою, щоб взяв і повишивав. А ось цей набір вже має і пяльця, і ці пяльця я... в ці пяльці буду оформлювати, ну так, мабуть, і задумано, так? Так, що тут в мене є? В мене є канва, ось така вона, колір екрю, бачите, ось така гарна, така товста. Мабуть, я давно не тримала канву в руках, якось воно така гарна. Давно я не відкривала набори і тримала канву в руках, це точно. Так, ось такі є пяльця. Вони, не знаю, можливо, вони просто декоративні йдуть, але я буду вишивати на них, бо в мене вільних пялець більше нема, щоб мені їх використати. Так, тут у нас йдуть такі ниточки. О, тут небагато кольорів, але такі задовгі. Так, мабуть, метрові. І йде схема. Дуже цікаво, цікаво. Так, що у нас тут? Хрест, французькі вузлики і йде ще якийсь... А, бекстіч. Ага, ще тут показано, бачите, що коли вишиєш, потрібно буде обрізати канву. Цікаво, цікаво, цікаво. Ну ладно, потрібно ще спочатку вишити, так? Спочатку вишити потрібно. Так, зараз я запялю і хочу з вами поговорити і повишивати. Давно я цього не робила, не вишивала, не розмовляла відразу, щоб вишивати, розмовляти. Тому що в мене нема мого штативу для зйомки. Нема в мене такої змоги тут придбати. Точніше, я не задавалась цим питанням. Можливо, є в магазинах щось таке, так? Повинно ж бути. Але можна замовити на сайті на якомусь. Але, чесно кажучи, я, ну, ще поки не займаюся цим питанням, поки в мене влаштовує те, як є. Поки так, ось якось мені на днях, мабуть, не на днях, а не мабуть, а вчора, прям так захотілось мати всі мої набори, котрі в мене були, ниточки мої, тканинки мої, я навіть задалась цим питанням, щоб мені їх передали з України в Німеччину, тому якщо хто не знає, ми зараз живемо в Німеччині, і я знімаю зараз більш всього влоги,
як ми тут живемо, де ми буваємо, що ми їмо, тому що це теж для мене дуже така тема цікава. І їжа це наше, як, невід'ємне від нашого життя. Так, поки я буду запалювати, давайте буду вже відповідати. То 5 хвилин я вже сиджу, про щось розмовляю, але не по темі. Так, давайте. Перше питання. Як давно ви ведете свій канал о вишивці? Як давно ви ведете свій канал про вишивку? Дай Бог мені пам'яті, щоб мені згадати, з якого року я веду свій канал і скільки це вже років. Дай Боже мені пам'яті. Я не підготувалась. У мене, точніше, ця дата є, це був. Що це був? Це, мабуть, листопад був. Якого це року було? 19-го року. А можливо, не листопад. Ви знаєте, точно не пам'ятаю, але якщо я не забуду, я напишу там дату, коли я почала вести свій канал. Нехай це буде 2019 рік, так? Нехай це буде так. 3 роки вже, так? Майже 3, а можливо ще більше. Багато. Ну, як? Не один рік. Більше, ніж один, більш, ніж 2 роки. В мене зараз з моєю пам'яттю все не дуже гарно, скажу вам чесно, тому що я сама собі забороняю згадувати те, що було в мене до війни. І інколи буває, що і хочеш згадати, і не можеш згадати. Якщо чесно, навіть я не пам'ятаю дату, коли я починала вести свій канал. Пам'ятаю, що це було так спонтанно. Ну, як спонтанно? Я думала, я хотіла спробувати. Я не знала, чи вийде в мене, чи цікаво буде комусь дивитись, так? Що я можу розповісти вам? Якось, знаєте, бути профі в вишивці, я не профі, я не маю якогось там, знаєте, якихось знань, котрими я можу з вами поділитись. Я просто вишиваю, я просто веду свій канал і більше у вас вчусь. Так, ви мене багато чому навчили. І я дуже цьому рада. Ну, мені подобається. Зараз я вже можу сказати, що мені подобається вести канал. Я вже не боюсь розмовляти просто з телефоном. Спочатку було дуже важко. Ну, як це так? Ти повинен вести діалог сам з собою, так? Добре, коли є тех, коли є запитання і коли ти знаєш, що відповісти. А коли ти просто дивишся на свою вишивку і просто розповідаєш, і просто тобі потрібно щось казати, і ти не знаєш, з чого почати, чим закінчити, щоб це було злагоджено і щоб не повторюватись. Спочатку було дуже важко, мені зараз важко. Тому що я зараз перейшла на українську мову не для того, щоб показати, що щось там комусь довести, а для того, щоб не забути свою рідну мову українську. Так, друге питання. Що і хто мотивував вас на відкриття свого вишивального каналу? Що або хто мотивував вас на відкриття свого вишивального каналу? Що мене мотивувало? Якось так було
на душі не дуже гарно, якось якісь проблеми були і на роботі, і вдома. І щось якось хотілося чи змінити, чи щось, не знаю, якось змінити своє життя. Щось хотілося нового. Мені хотілося щось нового дізнатись, щось нове розпочати. Я тоді так, вишивку я розпочала, вишивати я почала 2016 році. І потроху вишивала, і мені здавалось, що мені потрібно завести свій канал для того, щоб показувати вам, і для того, щоб самою навчитись щось, не знаю, вишивати. Що мене мотивувало? І навіть зараз вже і не пам'ятаю. Я пам'ятаю те, що мене дуже підтримав мій чоловік в моєму ось цьому бажанні, так, знімати відео, викладати в YouTube. Він мене підтримав. Не був він проти, він навіть мені допомагав. Перші відео він тримав камеру, а я там щось показувала. Потім навіть кімнату ми робили, там і освітлення він мені допомагав робити. Точніше, не допомагав, він сам робив. І допомагав мені зі штативом там якось кадр вистраювати. Завжди мій чоловік був першим глядачем на моєму каналі, і завжди він мені казав, що я молодець, і це мене мотивувало. Так, він казав, що йому подобається дивитись мої відео, слухати мене. А коли в мене вже з'явились підписники, так, і коли дівчата почали мені писати такі коментарі, що їм теж подобається, що в мене виходить це, так, що вони дуже добре зі мною повишивали, то, знаєте, ось це і було мотивацією. Я спочатку хотіла спробувати, знаєте, так, чи зможу, а потім, коли в мене почало це виходити, я зрозуміла, що так, я це теж зможу зробити. І ще мені було цікава тема просування YouTube каналу. Я все це читала, вчилась, пробувала. Зараз я не використовую свої знання. Ні, мені не лінь, просто просто в мене зараз є тільки телефон, і нема в мене ноутбуку чи комп'ютера, щоб зайти в творчу студію і там якось настроїти, прописати ключові слова, хештеги і все це інше. Але мені досі цікава ця тема, і нехай в мене канал невеликий, нехай в мене не дуже багато переглядів, але я люблю це діло, мені це подобається. Мені це подобається, так. Тому цим я займаюся. Так, я хочу вже почати щось вишивати. Знаєте, це вперше, мабуть, за 4 місяці, або більше, вже скоро буде 5, я вишиваю і знімаю, так? Так, давайте я подивлюсь, де у нас тут середина була. Всередині тут бекстіч. Я відрахую вліво 10, 11, 12, 13, 14. І другий колір. Колір 6402. 6402. Так, зараз я спробую щось вишити. Так. Так, ось ця ниточка,
О, яка вона довга. Зараз. І 14 клітинок мені потрібно вліво відрахувати від центру. Зараз спробую це зробити. Якщо я буду планувати надалі так знімати відео, то мені потрібно десь придбати штатив. Це мені тільки прийшло в голову. Так, середина в мене ось десь тут. 14, так, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10, 12, 13, 14. Добре. Так, це я вишиваю хрестиком. Point de Croix. Point de Croix. Це хрестик чи що? Якось так написано. Так. Я буду вишивати і відповідати на інше запитання. Третє. Які вишивальні ютуб-блогери вдохновляють вас? Які вишивальні ютуб-блогери надихають вас? Мене надихає блогер Юлія Немінська. Я це помітила вже давно. І зараз теж це я помічаю, коли я дивлюсь її канал, якось в мене прокидається бажання теж знімати, теж щось розповідати. Я з Юлією знайома, ми власно знайомі, ми бачили один одного, ми спілкувались, ми гуляли, ми вишивали, ми розмовляли, ми їли, пили і надалі. Так, навіть вона спала з моїм котом. Гуглом, так. Нема вже цього котика, але пам'ять залишилась. І вона, знаєте, мені подобається те, що ось я знаю її з екрану телефона або телевізора, так, з Ютуба. І я знаю її власне, і це одна і та людина. Це не інша людина, це не якась, знаєте, там одягнена маска чи якийсь сценарій прописаний. Мені подобається, що вона така, як є. Ось яка вона є, така вона є і на відео, і в житті, і всюди. Мені подобається її голос, мені подобається те, що вона розповідає. Не завжди я з нею згодна, але це нормально, так? Бо ми різні люди, і у різних людей може бути різний погляд на якусь ситуацію, так? Але це таке, це в принципі допустимо. Ще мене надихає блогер Тетяна Стіч. Танюша, якщо будеш дивитися, тобі теж привіт. Мені подобається те, що вишиває Таня, те, як вона розповідає. Мені подобається її стиль ведення каналу, мені подобається її стиль життя, навіть так, да. Знаєте, я вже давно собі відповіла на це питання, так? Чому я дивлюсь рукодільний YouTube і чому я дивлюсь деяких блогерів? Не тому, що якось я хочу, знаєте, Леонда, що це таке? Що таке Клаве? А що таке легенда? Тут написано, ось тут є ось ці
схемі є легунде і є клава. Що це таке? Чому воно так? Що це? Чому воно одне й те саме? А, легенда, це ж ключ, да? Це ключ, а це що? Ладно, будемо вишивати. 17161. Так, я давно собі відповіла на це питання, чому я дивлюсь деякі канали, і це роблю з періодичністю і дуже часто, постійно, так? Тому що мені подобається людина. Не завжди мені подобається, що вона вишиває, але мені вона просто людина симпатизує, так, мені. Мені приємно її чути, мені приємно дізнаватись, як в неї справи, що там з вишивкою, або що вдома, або ще щось. А зараз в мене ще з'явилось, знаєте, таке, ті блогери, ті люди, котрі мені цікаві, і зараз таке непростий такий час. Хтось залишився в Україні, хто ні. І знаєте, і дуже хочеться дізнаватись, як справи, вибачте, як справи у людей, хочеться знати, що все добре, як вони справляються з тим, що в країні, в нашій Україні війна. Так, це теж зараз. Ну, я не можу просто про це мовчати і не розповідати, і не казати це в кожному відео, тому що це є і тому що це мене стосується. Так, ще який канал мене надихає? Я вчора дивилась відео, канал Стефа Гриньків. Я зі Стефою знайома з Фейсбуку, і я знайома з тим, що вона вишиває, і як вона це робить. І я вчора дивилась її відео, мені дуже сподобалось воно. Мені сподобалось, що вона вирішила показати всі свої процеси, і дуже гарно, і мені сподобалось, так, на українській мові. Мені дуже не вистачає контенту на українській мові. Ви знаєте, я ці питання я просто переписала ось собі на аркуш, і коли я переписувала, я думала, що на цей тег буду відповідати російською мовою, тому що тому що, мабуть, в мене маленький словниковий запас української мови, і якось мені здавалося, що я буду відповідати російською. Але вже ось яке третє питання, так? І я ще розмовляю українською. Це дуже добре, бо треба теж тренувати, не забувати, і ну це треба мені. Так, четверте питання. При просмотрі чужих відео, що цепляє ваш взгляд і кажеться симпатичним? При перегляді інших відео, що чіпляє ваш погляд і здається симпатичним? Ви знаєте, зараз я не можу так відразу відповісти на це питання, тому що, знаєте, ні, можу. Мене чіпляє людина. Чіпляє голос, манера, якось. Знаєте, я більше зараз дивлюсь на саму людину, так, на її духовне бачення або якось на її духовне
розвинення, так, чи якось так розповісти, ніж на те, що вона вишиває, які набори, чи це багатокольорові, чи це просто якийсь набірчик, чи цемплер. Мені зараз це зовсім-зовсім однаково. Так, я, якщо чесно, то на вишивку в мене змінився погляд, на це все в мене все змінилось, і насправді, так, я зараз не дивлюсь канали, де там якісь за... Так, я не дивлюсь канал просто за того, що ця людина вишиває цей набір. Я дивлюсь цей канал, тому що це є ось ця людина, так? Мені цікаво дивитись на людину, на те, як вона розповідає про своє хобі, про своє життя, так? Ось мені цікава сама людина. Що мене чіпляє, ну, знаєте, якось воно буває, так, дивіться відео, ой, хочеться дивитись ще, і хочеться чекати іншу серію, так, інше відео, дізнатись, а як же ж там, а що ж в тебе вийшло, чи вийшло, чи ні, чи ти залишила цю вишивку, чи почала іншу, знаєте, ось є канал Юлія Максимовських, я дивлюсь її періодично. Ось здається, так, на перший погляд, що нічого такого якби цікавого, вона не дуже багато вишиває, завжди в неї якісь зміни, вона то змінює гру, то змінює якусь ротацію, але мені цікава ця людина, мені вона дуже симпатизує. Я навіть не можу сказати, що мене чіпляє в її відео. Мене, мабуть, чіпляє просто її харизма, так? Так назвати. Так, точно, я знайшла відповідь. Мене чіпляє харизма. Так, це точно. Мене чіпляє харизма. Я дивлюсь зараз не дуже багато каналів. В мене, я навіть можу на 10, хотіла сказати, руках, на 10 пальців розповісти, які канали я дивлюсь зараз, але постійно, коли я дивлюсь, так, кожен тиждень, навіть є дні, коли я зовсім не дивлюсь рукодільний канал, рукодільні канали, навіть зовсім нічого не дивлюсь, тому що немає то в мене то часу, то бажання, то ще щось. Але я дивлюсь тих блогерів, котрих мене зараз чіпляє ось ця харизма. Знаєте, ось бувають люди, є людина, да, котра, ну, дивишся, ну, нічого такого, ну, нема, але вона харизматична, але її цікаво слухати, цікаво дивитись, що вона робить, як вона це робить і так далі. Так. П'яте питання. Річ в кадрі. Які слова-паразити у вишивальних блогерів особливо режуть слух? Мова в кадрі. Які слова-паразити у вишивальних блогерів особово ріжуть слух? Знаєте, мені ріжуть слух слова не паразити більше, а такі, знаєте, слова невихованої мови, так? Ну, такі слова, ну, я навіть вимовляти їх не хочу. Це дуже ріже слух, і ще, знаєте, ріже слух, коли ось людина не знає, що відповісти, щось сказати, буває так, думки попереджають те, що ти говориш, або навпаки, ти говориш, а потім думаєш, і ось буває така пауза, і людина, щоб
промовчати, вона робить так. Це в мене, я замітила, що в мене це дратує. Краще зробити паузу, краще подумати, так, ніж Але це таке. Це, знаєте, це вже. Є люди, котрі без цієї вони не будуть самі собою. Мене дратує не те, що якісь слова паразити або ще щось. Мене дратує те, що люди хочуть себе показати не тими, ким вони є насправді. Знаєте, коли якось воно відчувається. Але я зараз не дуже маю багато бажання дивитись канали усі, котрі є там в мене в підписках, так? Я зараз просто вибираю те, що мені по душі. Якщо мені з першої хвилини сподобалось відео, то я його додивлю до кінця. Або якщо в мене немає змоги додивитись сьогодні, я завтра його додивлюсь. Але я не дивлюсь зараз всі відео. Я зараз перебираю, так скажімо так. Шосте питання. Способ съемки видео, что вам нравится видеть у других блогеров? Съемка со штатива, говорящие руки, съемка с руки, съемка лицом в кадре. Способ съемки видео, что вам подобається бачити у інших блогерів? Съемка зі штативу, розмовляючи руки. Зйомка з руки, зйомка лицем в кадр. Неважливо. Зовсім неважливо. Я вам скажу чесно. Чи це буде зі штативу, чи це буде лицем в кадр. Так, приємно дивитись на людину, так, на її реакцію, на те, як вона відповідає, розповідає, так, на якісь реакцію, на міміку, на жести. Приємно, так як я дивлюсь зараз канали не тому, що хтось щось вишиває, якийсь набір, так, а я слідкую за цією людиною, так мені подобається її харизма, її погляд на життя, то мені і хочеться бачити її, чи його, чи їх, так, в кадрі. Але якщо ні, то все одно цікаво. Якщо цікава людина, якщо цікава подача, так, цікаве вираження своїх думок, то цікаво її дивитися в різних, там, скажімо так, ракурсах. Чи це буде тільки вишивка, чи це буде лицем в кадр, чи це буде якось по-іншому. Це не важливо. Мені ні. Мені не важливо. Сьоме питання. Какой должна быть вышивка в кадре? Идеально отутюженной, на любой стадии работы? Или допускаете рабочие моменты, смятый конвой и подогнутыми краями? Якою повинна бути вишивка в кадре? Идеально, як вона, отутюжена? Ладно. На любій стадії праці? Або допускаєте робочі моменти з м'ятою канвою і подігнутими краями. Знаєте, я, мабуть, предпочитаю дивитись те відео, котрі у блогера не займають багато часу на підготовку. Чому? Тому що поки ти підготуєшся до зйомки відео, то вже ти не захочеш знімати. То вже ти це робиш просто, я ж вже підготувалась, і мені потрібно. І вже, знаєте, настрій вже не той, емоції вже не ті, і ще щось там не так. Мені здається, що якщо з'явилась ідея зняти, то потрібно брати і знімати. І там не дуже
заморачуватись тим, що в тебе, чи попрасована твоя канва, чи ні. Знаєте, якось нечесно зі сторони блогера показувати завжди випрасовану канву, якщо він вишиває в пальцях. Ну, але ж такого не буває, що ми знімаємо пальця зі канви, а вона рівненька випрасована, такого ж не буває. І ми всі розуміємо, що це тільки прасування, так? Це якось, ну так, це, мабуть, естетично красиво, але по відношенню моралі, чи якось відкритості, чи якось чесності, це не чесно, бо це не так. Бо знаєте, коли люди, котрі ще не вишивають, вони тільки думають, чи якось вони вишивають, а, ну, знаєте, людина дивиться відео і бачить завжди рівненьку канву, завжди гарне освітлення, завжди щось таке, знаєте, ну, красиве, так, ідеальне. І вона думає, чому в мене не так? Чому я знімаю пальця, в мене заломи? Чому? Чому так? Чому я фотографую, а в мене колір інший, так? Ще щось. Знаєте, це потім таке, ну як? Ти себе вважаєш людиною, котра нічого не може, так навіть вишити не може рівно, або ще щось. Ну це, мені здається, що це не чесно по відношенню до глядачів. Так. Так, я зараз хочу щось вишити. Я тут трошки заблукала, де. Ага, знайшла. Восьме питання. Якість матеріалів. Будете чи ви дивитись і підписуватись на канал, якщо на підписуватись на блогера, котрий вишиває недорогі набори і використовує бюджетні матеріали? Або ви вважаєте, що ціна завжди відповідає якості, і ваші смаки з цим блогером розходяться? Знаєте, я завжди була за якісні матеріали. Я вишивала завжди тільки нитками ДМС. Але все міняється, і зараз я вишиваю всім, що мені попадеться, головне вишивати. Ви знаєте, навіть зараз якось я не прибираю сюжетами. Є в мене набір, ось мені подарували наборчики, дівчата. Я дуже рада, я дуже вдячна, я їх вишиваю. Чесно, мені не то, що все одно, просто я зараз дивлюсь на вишивку по-іншому. Просто для мене зараз це хобі, заняття, а не якесь, там, знаєте, змагання, хто вишиє там красивіше, чи модніше, чи дорожче. Ні, це просто ні. Змінився просто погляд на це все. Насправді ціна і якість... Ну, гарну річ задешево не купиш. Гарні нитки, вони коштують недешево, немало. Наприклад, в Німеччині, якщо чесно, я не знайшла рукодільного магазину. Можливо, ми живемо в невеликому місті і тут не дуже популярна вишивка. Ну, я не бачила магазинів, де б я могла піти купити собі ниточки, тканину, ще щось. Мені дуже-дуже хочеться, щоб в мене були мої запаси, котрі залишились в Харкові. Мені дуже хочеться їх сюди, в Німеччину, бо я відчуваю в них потребу. Мені вони дуже потрібні. Я тут
просто я фізично і бюджетно, так, я не зможу це все тут придбати. Це, якщо я щось і захочу придбати, то це буде коштувати мені дуже дорого, дуже, не то що дуже, а дуже-дуже, навіть дуже-предуже дорого, так. І чи буду я дивитись ті канали, котрі, ну, дівчата вишивають або набори там Joy Sunday, так, або щось збирають самі, власноруч збирають наборчики. Неважливо. Я вже відповіла на це питання, що я слідкую зараз не за якістю матеріалів, ціною матеріалів і цікавістю сюжета. Я просто слідкую за людиною. І мені цікаво, чому вона вишиває той чи інший сюжет, чому вона зовсім це робить, навіщо їй це, так? Навіщо їй ця вишивка і цей сюжет. Мені зараз це цікаво, а не вартість матеріалів. Ось я дивлюсь канал Юнона Рукоділочкіна. Юнона, тобі привіт ще раз. Юнона вишиває різні набори, і Joy Sunday, і Dimensions, і Чарівну мить вишивала, і просто сама збирає набори. Але мені цікаво дивитись всі її відео, тому що, ну, мені просто цікава ця людина, мені просто цікаво. Так, далі. 9-те запитання. Лице в кадрі. Обов'язково чи макіяж, укладка, гарний одяг красивий і особовий інтер'єр? Або можна вийти до глядачів по-простому, по-домашньому? Ви знаєте, ну, нема дрес-коду, так? Я не скажу, що є дрес-код в вишивальному ютубі або зовсім в ютубі. Мені здається, що дрес-коду нема, але я... Ну, розумієте, якщо ти знімаєш відео і ти себе почуваєш якось некомфортно, то це буде відчувати і твій глядач. Я... Ось, знаєте, спонтанно якось мені захотілося зняти це відео. Я просто знайшла, навіть не знайшла, я вже собі якось давно ще помітила цей тег, що я хотіла би на нього відповісти. І я взяла, просто переписала ці запитання і... Звичайно, я була не нафарбована, звичайно, в мене були очі не нафарбовані, звичайно, в мене був хвостик просто, але я ще була в іншій футболці, і я вирішила, що я хочу зараз зняти це відео, я просто взяла, нафарбувала трохи очі, нафарбувала свої губи, розчесалася трохи, вдягнула іншу футболку для того, щоб я себе почувала комфортно. Не для того, щоб там якось виглядати в кадрі, а тому що я зараз себе почуваю комфортно. І мені зараз комфортно виставити це відео, так? Стосовно інтер'єру, я нічого тут не міняла, нічого не вистроювала, просто я подивилася, щоб кадр був так, щоб моє лице було не засвідчене і щоб не було видно інших дверей, тому що я сьогодні у нас неділя і діти мої вдома, і вони можуть ходити в туалет або в кухню зайти, і щоб не заважали вони мені і я їм, тобто я вистроїла цей кадр, ось як є. Нічого, ніякого, ви бачите, інтер'єру нема. І
Мені здається, що якщо ви дивитесь це відео, то ви точно знаєте, що в мене не буде якогось там інтер'єру. Тому що я ніколи, а можливо колись, і заморочувалась цим. Ну, зараз буде ностальгія по моєму будинку. Давайте не будемо, бо буду плакати. Не будемо. Залишимо цю тему, що були колись, є сьогодні, є зараз. І зараз ось так. Ви самі, якщо ви знімаєте відео і ви хочете знімати це лицем в кадр, так, ви самі повинні відповісти собі на це питання. Чи комфортно вам? Ну, якось, знаєте, мені некомфортно зранку включити камеру і там щось знімати. Тому що зранку в мене на голові ось таке. Я не знаю, не розумію чому, але мені здається, я сплю спокійно, але чомусь на голові в мене якийсь такий, якось мені здається, що якщо мене хтось зранку побачить, то настрій буде зіпсований. У всіх тих, хто мене побачив зранку. Ну, не знаю, мені здається так. Мені потрібно зранку випити каву, прийти до тями, скажімо так, після сну. Потрібно розчесатись, умитись. Якщо хочу, нафарбуватись. Сьогодні зранку не хотіла цього робити, тому що неділя. Ну, ми підемо, погуляємо, але це таке. Ну, ще раз скажу, що вам потрібно самим відповісти на це запитання. Якщо вам комфортно, то знімайте як хочете. А ваші глядачі будуть дивитись те вже те, що ви не знімаєте, знаєте, чи нафарбовані ви, чи зачіскою, чи ні, то вже глядач буде дивитись сам. Не факт, що якщо ви нафарбуєтесь, зробите собі зачіску, якийсь інтер'єр, і ще у вас будуть там багатотисячні перегляди. Це не факт. Не факт, що навпаки, ви не нафарбуєтесь, якось знімете, що у вас не буде переглядів. Може, то відео стане топовим і ви станете популярним завдяки тому відео. Це не факт. Знаєте, це дуже багато різних факторів, так, на просування відео. І не завжди це від того, як ви виглядаєте в кадрі. Але це теж важливо. Важливо чимось зачепити свого глядача. Важливо знати, ну, зробити собі якось уяву, чи хто тебе дивиться, так, якось зрозуміти, що ти можеш розповісти, чи буде цікаво цій людині, так. Просто бути цікавою, цікаво розповідати або вишивати. Навіть, знаєте, якось колись був тренд такий, що вишивати потрібно якісь там популярні набори або навпаки. То я скажу вам чесно, що це не працює, ні. Просто якщо ти цікава людина, так, якщо ти розповідаєш щось цікаво, якщо в тебе якась фантазія, ти або то придумав, або це, або щось ще, то більше людей тебе дивляться, їм просто цікаво за тобою спостерігати. Так, так. Просто цікаво спостерігати за іншою людиною. Ось, наприклад, я дивлюсь, я ще раз перечитала запитання, дивлюсь канал Юлії Німінської. Вона може включити камеру і віщувати нам просто в халаті. Але я її дивлюсь, і багато інших людей її дивиться, так? І це непогано. А зараз я
ще раз кажу, що вона така, яка вона є завжди в житті. Мені це подобається. 36. 6, правильно, 6. Так що це не важливо. Ви можете зробити експеримент, спробувати і так, і спросити своїх глядачів, як їм більш подобається, як вони більше хочуть вас бачити. Але знаєте, ще як? Ще що мені зараз спало на думку. Ось, наприклад. Ну, якщо ти в повсякденному житті ходиш в одязі, знаєте, таким забрудненим, так? З дирками, там вже таке, що, ну, ти просто ходиш в цьому одязі, так? То, мабуть, потрібно переодягнутись, бо на люди виходити в такому одязі не то, що соромно, а якось некультурно, є манера культури, так? Або якщо тебе забруднене лице, і ти коли виходиш на вулицю, ти вмиваєшся, так? Але я зараз кажу це, і мені здається, що зараз 21 століття, і ніхто вже так не ходить забрудненим лицем, так, в забрудненому одязі, що у нас є пральні машини, і це, ну, мені здається, що це нормально, так? І якось, знаєте, грязнулею чи якось обірванкою ти не вийдеш на вулицю і тим паче ти не будеш знімати відео. Ну, тому що в тебе просто нема такого одягу. В тебе просто, ну, ти ж не будеш вимащуватись, так? Для того, щоб зняти відео. Наприклад, ну, не знаю. Я навіть зараз не можу уявити собі, що потрібно зробити, щоб на тебе було гидко дивитись. Ну, просто, я не знаю. Словами так, ти можеш показати, що гидко дивитись твої відео і спостерігати за тобою. Але своїм виглядом, ну, не знаю, кожна людина має щось собі індивідуальне і потрібно мати, як сказати, впевненість, повагу до себе, так, впевненість собі в тому, що в тебе все вийде, в тому, що ти робиш це правильно. Бо це твоє життя. Ну, ми ж робимо це не для когось, так. Ми робимо це для себе. І, мабуть, кожен блогер знімає відео, тому що йому це потрібно по якимось причинам. Неважливо яке. Бо це його вибір. І у кожного свій шлях. І не можна сказати, що ось я піду тією стежкою, як пішов ти чи інший блогер. Так? У кожного свій шлях. І неможливо так сказати, що потрібно тільки ось мати так дрес-код. Просто так. Так. Десяте питання. Що в кадрі іншого блогера вимусить вас відписатись від нього або зовсім не підписуватись на його канал? Слова. Погляд на життя. Погляд на ситуацію. І ось це є головне. Я пережила багато відписок тих блогерів, котрі мені були цікаві. Як люди, цікаві як рукодільниці. Мені було цікаво спостерігати, що і як вони вишивають. Але прийшов той момент, коли наші дороги просто розійшлися. Ні, це не мова. Ні, це не мова, якою розмовляє блогер.
Це погляд на ситуацію. Це ненависть до людей. Про що я зараз? Я зараз про те, коли почалась війна, і блогери, котрі для мене були десь в деякій мірі прикладом, стали казати, що це повинно було статись, що так і треба, що нам так і треба, і що моїм дітям теж так і треба, так? Що ми самі на це заслуговуємо, так? Ми самі до цього йшли, ми за це боролись, ось і отримуйте, знаєте? Дуже-дуже було прикро, і навіть зараз. І я з першого дня війни прошу Бога не впустити в мою душу ось цю ненависть до народу, котрий так вважає. Я роблю все для цього. І я навіть ті коментарі, котрі мені пишуть, якісь, знаєте, погані, там ще щось, я навіть з тими людьми не хочу сперечатись, я не хочу ненавидіти. Але, мабуть, це важко, так? Це дуже важко. Важко розпочинати життя спочатку. І тоді, коли тебе ніхто не спитав, чи хочеш ти. І важко зараз чути і розуміти, що люди, вони ж такі самі люди, як і ми. Чому вони так вважають? Чому? Але я не замислююсь стосовно цих питань. Я досі хочу залишитись людиною, котра не зненавидить. Можливо, моє ставлення зміниться, але я ще можу себе тримати. Так, мені боляче, мені тяжко, мені сумно, мені самотньо. Але я ще поки тримаюся. Ладно, не буду надалі. Так, 11 питання. Побажання починаючим вишивальним блогерам. Просто будьте собою і все вийде. Тому що якщо ви надягнете собі маску якусь, так, то вам буде важко дотримуватись ось цих кордонів, так? Дотримуватись, ну, цієї маски, надягати її завжди. Вам просто стане нецікаво вже бути в тому образі, котрий ви обрали. А якщо ви будете собою, то вам буде цікаво, і за вами буде цікаво спостерігати. Нехай у вас ще не завжди буде виходити, там, відповідати на якісь запитання без зупинок, без якихось слів паразитів, або ще якось, але згодом ви навчитесь це робити. І ви просто будете знати, що ось там я відповідала так, а мені б хотілося відповісти так. Просто ви звикнете до камери, ви звикнете до того, що ви розмовляєте самі з собою. Так, це самі з собою. І це не значить, що у вас щось не в порядку з головою. Це значить, що ви блогер. Так. Ви навчитесь довго розмовляти на різні теми,
навіть не на різні теми, а на ту тему, котра вам подобається, на тему вишивки, так? Якщо це вишивальний блогер. І просто будьте собою. А ще цікавтесь просуванням YouTube-каналів. Читайте інформацію. Це не важко. В творчій студії нам YouTube дає такі рекомендації, уроки, так? Потрібно їх проходити, потрібно читати, пробувати, приміняти в життя, що я не роблю, а це дуже погано. Так, знаю, знаю, погано. Просто будьте собою і цікавтесь тим, чим займаєтесь. Якщо ви знімаєте відео, то вже поцікавтесь, як його змонтувати, або як зробити картинку прев'ю, так? Або як ще щось там зробити. Ну, трошки потрібно, навіть не трошки, а багато часу приділити навчанню, так? Щоб зрозуміти, як працює YouTube-платформа. І у вас це буде. І потрібно вірити в себе. Так, віра в себе надає крила. Ой, як я сказала, гарно. Так, 12-те питання, останнє питання. Кому передаєте естафету по тегу? Я передам естафету Єноні Рукоділочки, передам естафету Тетяні Стіч. Ще передам естафету Стефі Гринків. Це ті канали, котрі я зараз дивлюсь. Можливо, ще когось я згадаю, я напишу. Ну, це ті люди, котрих мені цікаво дивитись на зараз, ось саме зараз. Ще я би передала Юлії Німіцької, але вона вже відповіла. І дуже цікаво. На цьому я буду закінчувати своє відео. А, так. Дошию вже ниточку з вами. Дошию. Ви знаєте, мої враження зараз стосовно цього відео, як я його зняла вже дознімаю. Добрі. Я вже казала, що я думала, вважала, що буду відповідати російською мовою, але в мене вийшло і українською мовою. І зараз я вже так бачу, що в мене вже виходить все краще. Я краще, я скоріше можу відповісти на якесь запитання. Я зараз думаю українською мовою. Ви знаєте, це працює, практика ця працює. І тому надалі я буду практикувати це. Знімати відео українською мовою. Так, зараз ще один хрестик. Які гарні кольори. Колір такий гарний, блакитний, дуже гарний. Зараз, хрестик один для шиї. Ось. Ось що в мене за цю годину вийшлося. Небагато, але трошки. Початок є. Продовжувати буду і навіть з собою рюкзачок покладу. Ми ось інколи ходимо з дітьми гуляти, і мені хочеться, знаєте, ось інколи буває таке бажання щось дістати, повишивати. Не завжди, але інколи буває. Бажаю вам гарного настрою, мирного неба над головою. Бережіть себе і своїх близьких. І дякую вам за ваш перегляд, за коментарі, за ваші.